Майже півсотні світлин за півтора року на передовій. Ілля Федосов із 24 лютого разом із батьком та хрещеним сестри відправились добровольцями на фронт. Паралельно хлопець фотографував тамтешнє життя та випробування, через які проходив разом із побратимами. Ілля показує нам перший кадр, з якого розпочав свою фотоісторію. На ньому руки батька. Так він помив руки, і ми бачимо дуже гаряче тіло від цілого дня роботи. І це був лютий мороз, і тому така реакція. На виставці Ілля представив фотографії різного спектру емоцій. На них і сум, і біль, є і ті, що символізують надію. Автор світлин каже, для нього важливо було вшанувати на виставці і полеглих побратимів. На цьому кадрі військовий на позивний «Хазар», який ціною власного життя воював за мир в Україні. Його не вистачає, тому коли дивишся на фотографію, відчуваєш біль. Ну, втрату. Але ти пам'ятаєш його добрим і таким відкритим. Виставку Ілля зробив у день народження свого батька Павла. Сам іменинник приїхати не зміг, бо зараз на війні. Утім, хоч і з поганим зв'язком, але знаходить можливість на хвилину зідзвонитися по фейстайму. Де ви зараз? Бородач такий. Підтримати сина прийшла і мама Іллі та дружина Павла. Жінка каже, звісно, неабияк хвилювалась, коли її рідні пішли на фронт. Утім, зараз дуже пишається їхніми вчинками. Боліло так, що не передати словами. Але потім осознання, ну, як виховала цю дитину так, що другого іншого неможливо було почути від нього. Тому зараз я пишаюся. На виставці були і рідні, і друзі, і просто місцеві. Тетяна познайомилась з Іллею і на початку війни у 2014 році. З того часу продовжують спілкування. За словами дівчини, його роботи тут, у Дніпрі, нагадують про подвиги воїнів на передовій. Існує реально зараз два світи. Один, де ми встаємо зранку, п'ємо каву у себе в квартирі, а інший світ, де хлопці і дівчата тримають над нами небо. Деякі ж бачать свої сенси у світлинах і завдяки ним переживають особисті трагічні моменти, які завдала війна. Смерть – це біль. Щоб пам'ятати, що люди гинуть, що люди борються і що не треба розслаблятися. У майбутньому Ілля Федосов планує організувати ще одну фотовиставку, аби знову поділитися особистим поглядом на війну та нагадати людям про її героїв. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.